Пізно ввечері, повертаючись із роботи додому, шпалоукладачка Галина помітила в глухому куті у гаражі двох щуплих гопників, які жадібно поїдали насіння. Могутня тітка підійшла до них і, не церемонячи, запропонувала розпити на трьох пляшку. Сашко погодився одразу, а Петро хотів піти, але потужна рука Галини схопила його за ногу і зірвала штани разом із трусами. «Тіточко, що ви робите?» – у паніці закричав Петро. «Хлопчики, у мене так давно не було чоловіка, тож сьогодні ви будете моїми рабами, а я вашої пані». «Так, і з чого ви вирішили, що ми погодимось на такий розклад?» Галина остаточно стягуючи штани з Петра і підминаючи його під себе. «Ну, по-перше, хлопчики, я фізично сильніша за вас. А по-друге, ви в безвиході, а шлях додому тільки через мої ворота». Вмирає старий голуб. Підзиває молодого і каже йому: «А тобі, онуку, я заповідаю пам'ятник Пірогова у Вінниці». Лікарня. Велика черга до кабінету. Якась жінка намагається влізти першою. «Пропустіть, я вагітна!» Тітка, що стоїть попереду, гаркає: «Якщо вагітна, живота покажи, а тільки вчора від тарабанені ми тут усі стоїмо!» Одна дівчина влаштувалася працювати в придорожню забігалівку. Зранку біля кафешки зупинився здоровенний Харлі Девідсон, і всередину ввалився величезний бородатий байкер, одягнений у шкіряні обладунки. «Крихітка! Три спущені покришки та дві фари!» – голосно скомандував байкер. Здивована дівчина побігла до кухаря. «А, знову цей! Він просить три порції млинців та яєчню з двох яєць!» За хвилину вона принесла байкеру гороховий суп. «Що це за фігня? Я ж просив інше!» «Кухар наказав вам передати, що ваше замовлення буде готове за 10 хвилин, а поки ви можете, ну як це, погазувати!» Студент Петрик приходить у гуртожиток до Марічки. «Марічко, швидко знімай труси, іди сюди!» – кричить він командним голосом. Марічка послухалася і мухою стягнула з себе труси. А Петрик командує: «До дзеркала давай вставай!» Марічка думає: «Ах ти розпусник який!» А сама до дзеркала бігом. «Вгору ногами вставай!» Марічка зовсім ошаленіла: «Ось що надумав!» А сама вже перевертається. Петрик підходить, кладе голову їй між ніг і так задумливо: «Да, Марічко, з бородою я виглядаю брутально!»